Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрий Дракахруст, а таксама наш сённяшні гость, украінскі палітолог, дырэктар Інстытуту сусветнай палітыкі Евген Магда. Евген, добрый вечер. Вітаю вас. Добрий вечір. Сёння Украіну наведалі лідары, так бы мовіць, старой Еўропы. Гэта прэзідэнт Францыі, кіраўнікі ўрадаў Нямецчыны, Італіі і прэзідэнт Румыніі. Усе гэтыя палітыкі ўпершыню з пачатку вайны наведалі Украіну, наведалі Кіеў, сустрэліся з прэзідэнтам Владзімірам Зеленскім. На ваш погляд, у чым была мэта гэтага візиту, гэтага супольнага візиту? Чесно кажучи, візит дуже цікавий. Більш цікавий за численні візити, які все-таки відбувалися до Києва з початку російсько-української війни. Я поясню, в чому річ. Навколо цього візиту було достатньо багато інформаційного шуму. Було сказано чимало слів про те, що лідери Старої Європи приїдуть вимагати чи то капітуляції, чи відновлення переговорів з Путіним. Але все виявилось точністю до навпаки. По-перше, лідерів виявилось не троє, а четверо. До них приєднався президент Румунії Клаус Йоганніс. І Румунія, зауважу, достатньо послідовно на міжнародному рівні Україну підтримує. По-друге, президент Макрон наголосив, що не варто вимагати від України поступок для територіальних поступок для припинення війни. І весь квартет, який був присутній сьогодні у Києві, наголосив, що підтримує надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі, офіційного кандидата. І тут ще один момент, на який варто звернути увагу. Перш ніж зустрітися з Володимиром Зеленським, всі четверо гостей відвідали Ірпінь, де зберігаються наслідки російського вторгнення. І я думаю, вони побачили наслідки цих воєнних злочинів, і для європейських політиків після цього закликати до якогось порозуміння з Росією, я думаю, було б все-таки занадто. Тым не менш, вось праз некалькі дзён, праз тыдзень, 22-23 чэрвеня адбудзецца саміт Еўразвязу. Саміт, на якім будзе разглядацца заявка Украіны на ўступленне ў Еўразвяз. Рэкамендацыі Еўракамісіі, якія яна унясе у кіраўнікам дзяржаваў. Я так прыгадваю, што раней і зусім нядаўна гучалі галасы, прычым менавіта ад гэтых персанажаў, якія былі сёння, ад палітыкаў. Скажем, той жа спадар Драгі казаў, што в Европе многія не хочуць, каб Украіна была чальцом Еўразвязу. Здаецца, прадстаўнікі Францыі, той же Макрон і іншыя чыноўнікі амаль наўпрост казалі, што не, это не варыянт для нас, мы гэта... Вот цяпер, што карэнным чынам змянілася іх пазіцыя, яны як бы прыехалі павіншаваць прынамсі Зеленскага, Украіну, з тым, што яны змянілі пазіцыю. Ці там все ж таки, Евген, як той казаў, д'ябал хаваецца ў нейкіх дробязях. Ці это сапраўды перад самітам яны прыехалі і сказалі, што нарэшце мы знялі нашы пярэчанні, нарэшце мы як бы змянілі нашу пазіцыю і як бы мы вас віншуем папярэдні, так? Якраз треба сказати, що країни, лідери яких сьогодні були присутні у Києві, в Україні, вони останнім часом точно не заперечували проти статусу кандидата. Проти статусу кандидата заперечують Нідерланди, Швеція і Данія. Але я думаю, що до наступного тижня це питання буде врегульовано.
бо Європейська комісія, я думаю, рекомендує надати Україні статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Я поясню, чому цей статус потрібен не лише Україні, як на мою думку. По-перше, Україна – найбільша держава Європи. І без неї будь-який європейський інтеграційний проєкт буде неповним. По-друге, всередині європейської спільноти немає сумнівів в тому, що Україну треба наближати до Європейського Союзу. По-третє, якщо Росія до повномасштабного вторгнення в Україну була, ну, скажімо, вдавано байдужа до того, чи буде зближатися Україна з Європейським Союзом чи ні, то зараз ми побачили, що Росія проти цього. І вона намагалася розкручувати інформаційно-психологічну операцію на цю тему. Ну і ще один момент. Європа, Європейський Союз має думати про свої подальші перспективи, про свіжу кров. Так, Україна не буде першою в черзі на вступ до Європейського Союзу і, очевидно, отримає кандидатський статус разом з Молдовою. Але я про інше. Річ у тому, що після завершення російсько-української війни буде очевидна потреба у відновленні української економіки, української інфраструктури. На фронт робіт величезний. Це сотні мільярдів євро. І Європейський Союз зацікавлений стати оператором цих відновлювальних робіт з однієї простої причини. Масштаб робіт може дати імпульс економічному зростанню всередині Європейського Союзу. Я думаю, що масштаб робіт до певної міри, звичайно, до певної, можна буде порівнювати з відновленням Європи після Другої світової війни. Це потребуватиме і значних ресурсів, інвестицій, інновацій. Це не означає, що Україна зразу вирішить швидко свої проблеми. Ні. Але Європейському Союзу достатньо вигідно те, щоб Україна була щонайменше політично поряд з ним. Євген, раней ішла размова, калі прэзідэнт Зеленскі запаўняў гэтую анкету як бы на ўступленне, пра нейкі варыянт фарсіраванага, хуткага ўступлення Украіны у еўразвяз. Настолькі хуткага, што ён бы мог як бы апярэдзіць вайну, стаць фактарам як бы вот цяперашняга узброенага канфлікту. Ці ідзе зараз пра гэта размова, ці казалі пра гэта нешта госці, якія сёння прыязджалі ў Кіеў? Бо вядома, што ну як бы тэрмінаў, ніякіх абумоўленых тэрмінаў разгляду кандыдацтва няма. Турэччына уже дзесяцігоддзі з'яўляецца кандыдатам у еўразвяз. Зараз уже, здаецца, все махнули рукой, забылі пра гэта, но тым не менш. Для Украіны, наколькі я разумею, важны не толькі статус кандыдата, сколькі стаць чальцом еўразвязу. І калі размова ідзе пра 10-15 гадоў, як я памятаю, нейкі, здаецца, прэм'ер Австрыі казаў, ну 10-15 гадоў. Ну 10-15 гадоў это на фоне войны, где ну, лік ідзе на, можа, на дні, на тыдні, на месяцы. Праз 10, праз 15 гадоў это ну, фактычна ніколі. Прынамсі, это не тое, што вырашыць цяперашнюю сітуацыю. Так вот, размовы пра хуткае ўступленне Украіны, фарсіраванае, як бы наперад чаргі, ішла сёння, ці, можа быць, ну, можа, вы ведаеце, ці ідуць гэтыя размовы? Наскільки я розумію, таких розмов немає, тому що Німеччина точно не зацікавлена
у прискореному вступі України до ЄС. І не лише тому, що там на сьогоднішній момент є очевидні політичні проблеми з виконанням обіцянок щодо постачання Україні зброї. Тут можна сказати, що крига зрушилась в тому сенсі, що Україна взагалі отримує хоч якусь зброю від Німеччини, бо до 24 лютого про це не могло бути й мови. Але українське керівництво десь в березні місяці, коли ще були переговори з Росією, воно відсунуло в бік трохи питання вступу до НАТО і почало активніше говорити про вступ до Європейського Союзу. В тому числі створивши ілюзію прискореного вступу. Я думаю, що такого прискореного вступу не буде. Але і 10-15 років процес європейської інтеграції все ж не триває. Я свідомий того, що до завершення російсько-української війни Україна не зможе стати ані членом Європейського Союзу, ані членом НАТО. З дуже простої причини. Всередині кожної з цих організацій знайдеться не одна, а більше держави, які скажуть, прийняття України не відповідає нашим інтересам. І ми за це не проголосуємо. І ми не будемо настільки сильно сваритися з Росією. І це очевидний факт, який треба враховувати нам з вами. Євген, а от на ваш погляд, як може скористати українська дипломатія, українська політика вот этот візит і эту ситуацію? Ці магчима такий, ну, своеасаблівий, як би можна сказати, обмін, що, мовляв, окей, ви нас хутко не приймете в Єврозв'яз, ладно, ми, але, ну, допоможіть, ну, дайте зброю, дайте ресурси, дайте гроші. Ну, так, може бути, воно якби просто гучить, але ви ж обороняєте не тільки нас, но і самі себе. Коли русские дойдуть до Львова, так вони пойдуть і далі, і до Парижа можуть дойти, і до Берліна. Ось. От наколькі такі аргументи якби гучать на агул, і от сьогодні вони ніяким чином гучали, то есть вот то, що казали, скажімо, Макрон, той же Шольц, паколькі, ну, перамовы на вышэйшым узроўні, тут спасылацца на нейкія бюрократычныя там дэталі, у нас там не принесли по Перкіна там танки, ну это не размова на ўзроўні першых асобаў. Вот какая-то размова, что называется, наконт принципов взаимодействия на сьогодні була? Ви знаєте, спадар Юрій, сьогодні італійський прем'єр Маріо Драгі наголосив, що Володимир Зеленський не вів мову про постачання додаткової зброї. Тут цікавий момент. Україна вже протягом 6 тижнів отримує 155-мм гаубиці натівського стандарту. Їх вже понад 150 надійшло в Україну. Але треба розуміти, що постачання зброї здійснює все ж таки насамперед Сполучені Штати. Вони в натівській системі були і залишаються головним арсеналом демократії. Це не означає і головним арсеналом НАТО. Це не означає, що інші країни НАТО абсолютно не виробляють зброю. Ну, очевидно, що Британія, Франція, Італія виробляє. А що можуть, ну, скажімо так, невеликі країни НАТО поставити Україні? Вони можуть зробити якийсь політичний жест. І ці політичні жести ми побачили на конференції формату Рамштайн в Брюсселі. Вчора буквально. Тобто там вже понад 50 міністрів оборони обговорюють постачання Україні зброї. Але ми розуміємо, що ця зброя, якщо вона, як правило, не зі старих радянських запасів, то вона, ну, навряд чи вона повинна або бути розконсервована, як в Сполучених Штатах, або
в інших великих країнах з великими не може країна з армією в 5-10 тисяч людей поставити, я навмисно не конкретизую, яка саме, поставити Україні 100 гаубиць і 200 танків. У неї їх просто немає такої кількості в Збройних силах. Тому ми маємо чітко розрізняти політичні моменти, політичні рішення і їхнє військове втілення в життя. Американці, зокрема, керівник Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі і міністр оборони Ллойд Остін наголосили вчора, що вони повністю виконують замовлення чи запити України. І в мене немає причин їм не довіряти. Наколькі я розумію, міністри оборони інших держав, некоторих такого не говорили. Ні, ми ж Сполучені Штати називають цифру, що вони вже поставили Україні озброєння на 4,6 мільярди доларів. Тобто, це цифра дійсно гігантська. Але ми маємо розуміти, що зараз в Україні йде найбільша після 1945 року війна. І озброєння, техніка, боєприпаси, які надходять, вони надходять не для того, щоб складуватися. Вони надходять для того, щоб йдуть одразу на фронт. В першу чергу на Донбасі і на півдні України. Євген, ще раз я вертаючись до того, про що ви сказали, що Макрон сказав, що окей, ми не будемо раїти Україні віддавати свої території. Ми пам'ятаємо, до речі, заяву певний час тому Зеленського, який сказав, що Макрон нечто такое ранее ему и пропановал, в такой мягкой форме. Вот, на ваш погляд, это як бы опошнее слово Макрона, Шольца. Ці ситуація може змінятися таким чином, що вот эта як бы тема, эта ідея, яна може возникнути знову. І менавіта гэтыя персонажи что-то такое пропонують. І ці вот это сёння прогучало, что не, мы ніколі больше не будем, вот, то есть ввогуле мы ніколі не будем пропановувати Україні нічого подобного. Ви ж розумієте, що політики ніколи не кажуть ніколи. Це не лише назва фільму про Джеймса Бонда, правда ж? Не ваша мова. Я скажу про реалії, оскільки змінилась українська позиція і порівняно з березнем місяцем. Тобто, скажу, що на сьогоднішній момент позиція ця визначається на полі бою. І політики будуть формувати позицію в залежності від ситуації на фронті. Зверніть увагу, якщо наприкінці лютого Росія мала розрахунок завдати Україні швидкого смертельного удару і захопити Київ, тут змінити владу, то останні її заяви, вони свідчать про інше. Заяви про так звану спеціальну військову операцію, вони локалізуються Донецькою і Луганською областями. Я припускаю можливість, що Росія захопить, скажімо, повністю Луганську область, і після того буде певна зупинка бойових дій, тому що виснаження відбувається і нападників, і захисників, і втрати значні несуть обидві сторони. Тобто не треба думати, що для Росії це прогулянка донбаськими степами. Ні. Це теж війна з величезними втратами, і Український Генеральний штаб стверджує, я думаю, не безпідставно, що понад 30 тисяч російських військових вже загинули. Я не знаю, чесно кажучи, чи входить в це число кількість мобілізованих на території так званих ДНР, ЛНР. Тому що в Росії вже почали використовувати словосполучення «союзницькі сили», тобто
сепаратисти, які підтримувалися Росією з 2014 року з так званих ДНР, ЛНР, і, власне, російська армія. І, чесно кажучи, коли зараз, ще один, до речі, момент, тут ви мене підштовхнули на цікаву думку. Показово, до Києва прибули лідери 4 європейських держав, а до Петербурга зірками тамтешнього міжнародного економічного форуму стали хто? Керівники самопроголошені так званих ДНР і ЛНР Ушилін і Пасічник, які там, звичайно, роздавали пафосні обіцянки. Ну, ми ціну цих обіцянок і цих слів добре знаємо. Євген, і наприкінці попрошу вас прокоментувати новини, українські новини, які навпрост зв'язані з Білорусі. А менавіта нашумело інтерв'ю дорадцы кіраўніка Офісу Прэзідэнта Украіны Михаила Падаляка беларускаму выданню «Зеркало», дзе ён даволі крытычна выказаўся наконт Святланы Ціхановскай, патлумачыў, ну, даў сваё тлумачэнне, чаму прэзідэнт Зеленскі з ёй не сустрэўся. Ну, вот Беларусі это выклікала такую, як мовіць, буру эмоцыяў, спрэчкі. Вот якая ваша пазіцыя? Вы, я думаю, ведаеце пра гэтыя спрэчкі, бачылі это інтэрв'ю гаспадара Падаляка. Прычым, калі вы звярнулі ўвагу, спрэчкі, яны як бы тычыліся не толькі, ну, скажем, дакладнасці ці недакладнасці канкрэтных выказванняў гаспадара Падаляка, то есть там, наколькі гучна, наколькі рашуча, скажем, Ціхановская выказвалася супраць расійскай агрэсіі. А дыскусія была шырэй, дыскусія ўвогуле пра стаўленне украінскага грамадства і стаўленне украінскай улады да Беларусі, да беларусаў. Вот какая ваша позиция в этой спрэчцы? Перше, Михайло Подоляк є лише радником керівника Офісу Президента. Тобто це людина, яка призначена на свою посаду однією іншою людиною. За неї ніхто не голосував, вона не проходила конкурс на державну службу. Мені невідомо, ну, припускаю, що може бути допуск до державної таємниці, але я не бачу функціоналі можливості отримання документів Українського Міністерства закордонних справ про українсько-білоруські відносини. Тобто тут білоруські журналісти сприйняли бекграунд Подоляка як колишнього, а може й нинішнього, я не знаю, напевне, громадянина Білорусі, який до 2004 року проживав в Білорусі, потім його звідти викинув режим Лукашенка. Калі выкінуў, то хутчэй за ўсё у яго быў і тады украінскі пашпарт. Беларускага грамадзяніна, прынамсі, тады проста выкінуць нельга было. Так што я не думаю, што пытанне ў пашпарце. Ну, неважно. Калі ласка. Я лише припускаю, в даному випадку, ну, тобто, він людина, яка була інтегрована в білоруську політику і в білоруське суспільно-політичне життя, але вже майже 20 років не інтегрована. Вже майже 20 років, 18 років переймається українськими проблемами. Я б волів почути думку про українсько-білоруські відносини посла України в Білорусі Ігоря Кизима, досвідченого дипломата, який зараз перебуває в Мінську, тому що дипломатичні відносини між нами не розірвані. Але наші глядачі мають право знати і про фразу від ще одного радника Олексія Арестовича, який казав про вкусняшки від Лукашенка, які начебто будуть запропоновані. Це було кілька тижнів тому. І припущення, що, вірніше, не припущення, а факт, що економічні відносини між нами, нашими державами, між Україною і Білоруссю, вони згорнулися на понад 90%. Нафта вже не надходить, ну, нафтопродукти, бітум не надходить, електроенергія не надходить, тобто підстав говорити про якісь
можливості для економічної взаємодії України і Білорусі наразі немає. Україна і Білорусь – наші народи в першу чергу. Тобто тут треба розділяти дві речі: відносини між державами і відносини між нашими народами. Як держави, наші країни заморозили відносини через самопроголошеного президента Лукашенка, через багато інших факторів. Ну, і справу Протасевича, де Україна приєдналася до авіасанкцій, і дії Лукашенка під час російсько-української війни. Тобто відносини заморожені. Я не можу собі уявити, що президент Зеленський зараз телефонує Лукашенку, або міністр закордонних справ телефонує Макеєву. Але ми ж говоримо про політиків. Політики ніколи не кажуть ніколи. Не повинні, ну, це зрозуміло, що коли політик каже ніколи, значить йому більше немає що сказати. У наших народів проблема інша. Нам бракує інформації один про одного. Ми досить часто користуємось інформацією, яка проходить через російський своєрідний фільтр. Мені це нагадує казку про Снігову королеву, про крижинку в оці українців, які дивляться на Білорусь, білорусів, які дивляться на українців. Я вважаю трагічним і несправедливим те, що за даними групи «Рейтинг», яка проводила опитування всередині березня, 84% українців вважають білорусів ворожою нацією. Це свідчить, що я зараз кажу за громадян України, бо я не маю права говорити за громадян Білорусі. Це свідчить про те, що значна частина наших співгромадян зі зрозумілих причин, війна, головна причина, живе в чорно-білому сприйнятті і вважає, що Білорусь – це Лукашенко. Але це не так. Тобто це свідчить про те, що далеко не всі українці знають, що сотні тисяч білорусів і ви не живуть на території Білорусі, бо вони не знаходять спільної мови з Лукашенком. Ну, скажімо так, коректно. Вони не знають, що в Білорусі є понад 1000 політичних в'язнів. Вони не розуміють, чому у нас було одне ставлення до Лукашенка, а зараз зовсім інше. Відповідно, нам бракує можливості для діалогу. І, до речі, багато громадян України зараз, наприклад, складно будуть сприймати російську мову як мову діалогу. Хоча з формальної точки зору білоруси мають право, бо законодавство Білорусі передбачає, що і російська, і білоруська мова є державною. Тобто наші відносини, вони насправді нагадують, знаєте, є такий анекдот, що таке Макрон, торт Макрон. Це те саме, що торт Наполеон, але без яєць. А у нас зовсім інша ситуація. У нас це драніки або деруни. Тільки вони перемішані: картопля, яка викопана з українського боку, і картопля, яка викопана з білоруського боку. І це все між собою дуже перемішано. Ця страва, вона далеко не завжди з сметаною з помідорами з одного боку, а з іншого боку далеко не завжди вона забивається українською горілкою. Тобто у нас є очевидні проблеми в двосторонніх відносинах. І я б хотів би, щоб їх коментували чи давали їм оцінки не просто так от, тому що так от спало на думку. Не можуть байки, анекдоти чи стереотипи слугувати основою державної політики. Це буде неправильно. Ми заслуговуємо на те, щоб і українці, і білоруси, на те, щоб 1000 кілометрів нашого кордону, по-перше, ніколи більше не стала місцем бойових дій,
бо на сьогоднішній момент державний кордон відновлено, як відомо. А по-друге, щоб ми шукали контакти хоча б на рівні журналістському, експертному, недержавних організацій, на рівні взаємодії, ну, якщо хочете, культурної дипломатії і того, що називають народна дипломатія. Я вважаю, що це єдино можливий на сьогодні спосіб. Тому що якщо ми будемо просто заморожувати наші відносини, чи будемо просто роздавати оцінки, я розумію, що треба торкнутися і питання Світлани Тихановської. Вона, на мій погляд, я не раз наголошував, я не прихильник її політичної творчості, не прихильник її політичного таланту. Але вона на сьогоднішній момент символ білоруського протесту. Можливо, з'явиться інший символ. І тоді, але просто говорити, що, просто виставляти претензії, це означає отримувати претензії, наприклад, що Україна не підтримала в 2020 році білоруські протести, і тому вони захлинулися зрештою. Але наостанок я скажу про одне цікаве спостереження. Буквально в перші тижні бойових дій в Україні було створено батальйон імені Кастуся Калиновського з білоруських добровольців, доброохотників, яких називають білоруською, які прийняли таку спеціальну присягу і вступили до лав Збройних сил України. Вони воювали, до речі, і під Києвом. Захищали Київ і виганяли звідси російських загарбників. За цей час, буквально кілька тижнів тому, батальйон перетворився на полк. Тобто він кількісно виріс. Це означає, що щонайменше в військовій сфері українці та білоруси розуміють, яким є наш спільний ворог. І вже постскриптум, наостанок. Не так давно я мав нагоду виступати у дискусії про білорусько-українські відносини, які організовував Центр «Нова ідея». І там я сказав, що нашим народам потрібні два гасла. Перше гасло «Геть від Москви», яке свого часу український дисидент Іван Дзюба підняв. А друге гасло, третій зайвий, третій чи третє – це Росія. Тому що сама Росія себе позиціонує як російський народ, який стоїть над українським і над білоруським. Нам це не потрібно. Ми зможемо порозумітися без росіян. Добре, дякую великий, Євген. Нагадаю, з нами був український політолог Євген Магда. Калі у вас ёсць нейкія меркаванні наконт таго, што ён сказаў, магчыма, пярэчанні, магчыма, ухвалы, калі ласка, выказвайцеся пад гэтым відэо. Ну, а за тым, як будуць развівацца падзеі далей і ў беларуска-украінскіх адносінах, і ў украіна-еўрапейскіх, якім будзе рэха сённяшняга візіту еўрапейскіх лідараў Кіеў, вы можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Преміум». Дякую, до побачення.